Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогодні спробуємо розібратися, чи правий був Вільям Шекспір, коли сказав «Життя – театр, а люди в ньому – актори». Емблема театру – дві маски. Їх лише дві. Чорна-біла, сміх, сльози, ніяких тобі полутонів. В житті усе набагато складніше. В житті ми також носимо маски, ми також граємо ролі. Єдина різниця в тому, що в театрі нам цю роль дає режисер, а в житті, ну, якось ми її самі обираємо. Сьогодні у мене в гостях людина, яка, в принципі, стверджує, що якби не було масок, якби ми не грали ролі, ну, ми б не змогли вижити. Я зараз хочу познайомити вас зі своїм гостем. Це Володимир Павловський, викладач режисури, доцент Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, режисер-актор. Привіт. Привіт. Привіт всім. Я рада тебе тут бачити. Я тебе теж. Десь я тебе бачив. Десь я тебе теж. Ну, ми знайомі вже, як то кажуть, 200 років. Я сподіваюся на те, що у нас сьогодні буде така цікава і достатньо вільна розмова от з цієї теми. Мені навіть здається, що дещо дивним те, що ти театральний режисер, а я тебе запитую, як грати ролі в житті. Ну, я знаю, що ти захоплюєшся і психологією, в принципі, і філософією, і фізикою, і ти можеш дати відповіді на ці питання. Давай отак одразу. Чому ми не можемо в житті бути собою? Чому нам потрібно грати ролі? Ну, я скажу так, що взагалі життя – це певні ритуалізовані якісь речі. Ми маємо бути присутнім в цих сюжетах, в цих якихось структурних речах, в цих ритуалах, тому що, в принципі, навіть основа міці держави в тому, що ми маємо виконувати якісь функції, кожен свої. Якщо ми в цих рамках певних своїх обов'язків, функцій, задач існуємо, кожен своєї постаті, як ви на роботі, як я на кафедрі, як я там студентами, чи ми, ці всі речі, вони надзвичайно мають якусь, якісь свої жорсткі рамки. В церкві ми ведемо так себе. На футболі ми можемо навіть лаятися. Я пам'ятаю, коли в Тернопільській області зайшли в церкву греко-католицьку, і це ж ніколи я не був у цій церкві. І бабуся мене так трошки вдарила по рукам, тому що я тримав руки ззаді себе. Тобто я вийшов за рамки цієї поведінки. І коли людина виходить за рамки цих оцих ролей, в неї дуже великі проблеми. Ми можемо її назвати навіть неадекватним, тому що вона... Уявляєте, коли я там десь на кафедрі щось виходжу за рамки і починаю говорити, що ви не так щось робите, я бачу, в мене починаються проблеми. Ну, я розумію, про що ти говориш, про певні правила, про певні закони. Ми зараз про них ще поговоримо. Я пішла на вулицю і попитала людей, от як вони вважають, чи граємо ми ролі в житті. Давай ми зараз це подивимося і потім продовжимо розмову. В житті люди грають ролі? Так, звичайно, грають. Ну, я навіть сама, мені здається, граю кожен день. А за яких обставин? Ну, сьогодні ми грали роль проспавшої мами і біжимо на роботу, дитина не пішла в садочок, все, отлично. Ну, що вам можна сказати? Всі люди – актери. Це одним словом можна тільки це сказати. А от ви за яких обставин граєте ролі? Ну, за всяких буває. Бувають різні обставини. Бувають хороші, бувають погані, буває, треба якось викрутитися. Всяко буває. Мені здається, що дуже часто. Так я собі думаю. Я дивлюсь на своїх молодих, молоді особливо. Навіть мої рідні буває, що грають. Все життя – це ігра. І ви граєте, і я граю, і він грає. Всі грають ролі. Просто не всі порядні ролі грають. Оце погано. А так… Звісно, грають. І поясніть, чому? Ну, люди підлаштовуються під умови життя, і їм необхідні акторські здібності, щоб проявити себе, щось достигнути в житті. А вам часто доводиться, от, власне, грати ролі? Я думаю, кожній людині часто треба грати акторську роль якусь, щоб підлаштуватися до тих умов, які необхідні. Ти
знаєш, мене часом запитують, де ти береш таких розумних людей, ну, коли я йду на опитування. Я кажу, вони всі на вулицях, це дійсно так. От те, що ти почув, прокоментуй. Ну, це актори, дійсно, це люди, які філософськи і психологічно розуміють, що не тільки в плані вижити, грати ролі. Тут треба розуміти не те, що ми носимо якісь личини, лицедії. Це те, що допомагає нам цікаво жити. Тому що в сімейному житті подружжя не грають ролі, якщо вони кожен день одинакові і не роблять якісь сюрпризи один одному. І ходять в якихось... Не знаю. Мені здається, це неможливо. Але давай, продовжуй. Ні, це неможливо. Це часто неможливо. Це потрібно. Вони роблять певні якісь... Ми робимо якусь, реагуємо на якусь новизну, на щось цікаве. І театр – це не в плані тому, що ми лицедії в житті, а то, що заставляє нас існувати дуже позитивно в цих рамках, цієї маски ролі. І вони дуже надоїдають ці ролі. Треба деколи знімати ці маски. От дивися, в принципі, усі люди сказали, що ми граємо ролі, да. Та? І їх потрібно грати. Та? Інша справа. Що є певні закони, от те, про що ми з тобою почали вже говорити, і певні правила. Як так грати в житті, щоб бути природньою, щоб не фальшувати, щоб тобі повірили, і які наслідки поганої гри? Ну, ти знаєш, коли є певна мета вижити в цьому житті, чи існувати як, ну, як позитивний такий продуктивний, орган в цій структурі, от я якийсь підлеглий, тебе не треба грати, ти вже від мети, ці всі функції появляються самі собою, тобі не треба думати вдома, як ти зіграти, як підлизатися під когось, це погано, це має бути ну от, ті основні якісь функції, які ти маєш виконувати, тільки ці. Якщо ти переходиш в рамки інших функцій, це вже бардак, це вже хаос. Розумієш, я... Це як машина, якщо ти переставиш там, ну не знаю, я не водій, але підставиш там стартер перемішаєш з мотором, вже машина не подіє. Машина їде, коли вона сконструйована по певній жорсткій якійсь структурі існування. Так і людина. Ми всі маємо відповідати своїм яким жорстким функціям. От зелене світло є, ми маємо перейти через це дорогу, в нас є рамки. Є... Ти говориш про правила все ж таки. Про це правила. Це правила, і в цих правилах треба дуже органічно себе відчувати. Інша справа, що воно так надоїдає, воно так тебе стискує, що ти маєш певні зони, де ти маєш скинути цю личину. Це зони твої хобі, чи твоя сім'я, чи твоя рибалка, як в мене, чи щось інше. Якщо людина не знаходить оці всі напруги внутрішнього життя, ці маски носить, вона, як Фрейд сказав, не може зробити цю сублімацію, перенос, то вона починає курити, я не знаю, пити наркотики і так далі. Або плітки з хлопцями чи з дівчатами, вона має викинути цю маску. Маска – це дуже жорстка річ, але вона потрібна. За яку хвилинку я просто скажу нашим глядачам, що ви дивитесь прямий ефір. І якщо ви хочете долучитися до нашої розмови, висловити якісь свої думки з приводу теми, ролі в житті, будь ласка, телефонуйте, ви будете бачити на екрані телефон, під'єднуйтесь до нашої розмови. Ти говориш про те, що головне не загратися. Головне так. Не загратися так. В цих ролях, так? Бо часом буває, що маска, вона настільки приліпляється до тебе, як кажуть, тобі настільки в ній комфортно, що ти йдеш просто з нею по життю. Які поради від тебе можна почути відносно того, як все ж таки перейти на інший рівень, перейти в якусь іншу площину? Ну, я вже говорив, що треба грати різні ролі. Різні ролі, які тебе не зажимають в штампах цієї маски. Інше – знімати її в певних моментах відпочинку. І тоді ти в цих моментах… Були такі, знаєш, от ти задала дуже цікаве питання. Марсель Марсо був великий мім. І він робив таку філософську мініатюру, де людина знімає маску, і, вроді, і ми бачимо іншу маску. І вона мучиться, вона хоче пробитися до когось. Вона знімає маску, там третя маска. Тобто ми дуже багато цих личин носимо, і це правильно. Інакше, якщо я не ношу маску культурної людини чи етичної людини, і буду щирий, органічний, я такий Може, природний, це все ж таки чекай, культура, договорю. Да. Це от культура, о, точно, культура – це маска. Тому що коли я в тролейбусі хочу дати в пику п'яному, який чіпляється до жінок і дихає перегаром, я все-таки…
стараюсь стриматися, тому що я ношу цю маску, інакше ми перебили б один одного. Але ж не вчепляється до жінок, все одно ти якісь дії. Він не б'є їх, він просто, йому можна зробити зауваження. От дивіться, що таке не відповідати певним якимось ритуалом? От я їду в поїзді з Хмельницького в Київ, і там 4 години всі сплять. Це правило, всі сплять, да? Кричить, він кричить, п'яний, говорить з провідницею. Я йому зробив зауваження, люди сплять, що він мені сказав, знаєш? Він сказав, я ж не до тебе додому прийшов, я можу, я ж в цьому місці. Це людина, ну, тут знову ж про ту саму, да, і про це хуже варство, понятно. Да, хуже варство. Ну, ми говоримо з тобою про певне виховання також, і про певну культуру. От дивися, ми усі живемо в певному соціумі, да? Кожен так. із нас, в принципі, це маленька краплинка отого великого механізму, який є соціум. Так? Mm. Кожен із нас виконує якісь соціальні ролі. Та? Кожен із нас має якийсь соціальний статус. Про це ми говоримо, так. Да. Але соціальні ролі і певний соціальний статус, він заганяє в нас якісь певні шаблони. Він, іде певне обмеження. Людина, на мій погляд, вона губить ініціативу, вона губить волю. Абсолютно вона правильно. не може зробити те, що їй в даний момент хотілося б це зробити. Тому що вона в цій ролі, там, до прикладу, керівник і підлеглий, до прикладу. Що люди роблять від цього, що вона в цій ролі? Як вони рятуються в цих масок? От ви знаєш, є самодіяльний театр, і ми прекрасно з тобою знаємо, що це таке. Так, прощу. Я помітив, і, мабуть, ти помітила, скільки там людей певною, ну, якою такою психічною аномалією, де вони приходять туди, що оце от гарне слово сублімація, розумне, але гарне. Вони не відчувають оці маски, і маска неповноцінності, це теж комплекс маска. Вони гонять їх в ці речі, де він може бути повноцінною особистістю. Він грає Джульєту. Грає Ромео, тому що тільки, але він входить в іншу маску. Послухай, да. Вони входять вже не персону, як Юн сказав, маска Лічин. Це персонаж. Угу. І в рамках цього персонажа він стає вільним. Йому це подобається. Коли Сердючка сів на коліна Кучмі. Уявляєш, в рамках... Ну, я розумію, так, якби Андрій да, Данилко якби це зробив, Данилко це зробив, одне. Його тобто просто ті хлопці заховався. Пов'язали ззаді. Це трішки, так, я розумію. Того треба знімати ці маски, вона просто нас вб'є. Того ми і відпочиваємо, що ми не я носимо цього. Я пам'ятаю, що ти колись навіть сказав про те, що для того, щоб людина зрозуміла, хто вона є, вона, по суті, йде в театр. Вона йде в театр і вона працює на сцені. Якщо я правильно розумію, для того, щоб побачити, хто ти є, потрібно відійти від себе дуже на велику відстань. І тоді ти зможеш зрозуміти, хто ти. Ну, це я маю на увазі театральні експерименти різні. Ну, до речі, ти тільки в рамках цього персонажу, цієї ролі, цього образу може бути щирим. Коли кажуть, ти в театрі грають? Ні, в театрі не грають, в театрі живуть, грають в житті. Тому що це дає можливість нам бути щирими. Інша справа, органічні, ми правдиві, є в нас психотехніка, яка розвиває нашу особистість. Це вже, ми зустрінемося, інша тема. А може ця тема? Ловлю на слові, так. Добре. Я про це ми не говоримо, про технологію. Ми кажемо, що там люди стають. Я бачив театр на стільцях в Києві, де я просто дивувався, які вони всі дивні люди. І такі певні з фізичними вадами, психічними. Вони всі туди тягнуть. Ми не будемо говорити, хто у нас був в Народному театрі, ми таких знаємо. Різні були люди, звичайно. Да. І от це туди люди йдуть, вони йдуть в секти, вони йдуть в інші організації, спільноти, для того, щоб відчути духовну якусь єдність і зняти цю маску, яка їх давить і в сім'ї, і на роботі, і завжди. От той соціум, ти кажеш, соціум – це маска, це правило. Знаєш, от я так собі думаю, що ми трошечки і наших глядачів заплутали, тому що в якому сенсі ми говоримо, що так, потрібно грати ролі, так? Але природніми і щирими ми можемо бути тільки на сцені. Не можу з тобою з цим погодитися, тому що завжди навіть в своїх молодих телеведучих в мене до них прохання, і навіть оце такий, знаєш, бути собою, бути природнім. Давай. Що треба зробити, аргумент. Щоб бути? Аргумент, що вони бути у них не вистачає вже тої техніки, яка дає можливість як журналістів, акторська майстерність. Ну, акторів ясно, це для них. Вони не пройшли певну школу, і вони, як казав Станіславський, чому так діти чи дорослі приходять і так награють на сцені? Він сказав, це дуже просто. У них ці штампи впитані з молоком матері. Вони просто
екзибіціоністи. Вони думають, що телебачення це показати гарне обличчя, зіграти. Вони їх просто треба навчити, але для цього певні треба бути школу пройти. Тоді де в житті місце природності, щирості, відвертості? Де воно? Де в житті місце? Воно наскільки органічно все, навіть оці маски ми не помічаємо, тому що людина дійсно щира, в неї є потреба певна. Якщо потреба, вона хоче щось досягнути, щось зробити для себе, вона вже не грає. В цій ролі вона вже не помічає, що вона грає роль, вона просто існує. На сцені вона грає, тому так важко бути природнім. Так важко, треба вчитися цьому. Як Станіславський сказав, треба ходити, навчитися як дитина, з маленького, і далі, бачити, чути, не слухати, а чути, не дивитися, а бачити. Тому і Станіславський сказав, що дітей можуть переграти тільки собаки. Тому що вони дуже органічні. Коли з'являється собака чи кішка на сцені, то можна йти зі сцени. Да, і до речі, і глядач буде аплодувати, якщо кішка пройде по сцені, це успіх повний. І нема що робити ті зірці видатні, театральні чи кінозірці. Добре, тепер ще нам розкажи, в принципі, факт абсолютно відомий, що у багатьох вузах, вже і в нас є таке, і за кордоном, та технічних, до прикладу, які зовсім мають ніякого відношення, не мають до мистецтва, та там викладають майстерність актора. Для чого? Це дуже надзвичайно обов'язково, тому що вільно себе вести, тут вже не рольова гра якась, рольової гри не навчиш. В принципі, людина сама вчиться і функціонує так, як треба, в рамках своїх обов'язків, професії. Бути вільним, бути розкутим, зняти цей м'язовий панцир, від якого хворіють. Коли перший курс я набираю, я бачу, що всі каліки. І всіх, я кажу точно, без лапок. Оцей хребет, він зажатий, хребет – основа любого здоров'я. І дуже багато вправ розслабити. Там, ти знаєш, виникають певні болячки, навіть тих згустках ригідних, коли людина… Я бачу зразу… У мене заочний курс ще в Дніпропетровському філіалі КНУКІМу, університету культури. Я бачу, які всі жінки зажаті, хлопці зажаті. Я кажу, тут вже давайте не будемо говорити про… В чому проявляється цей зажим? Зажим проявляється в м'язи, спина, в ході, в жестах, в психологічних зажимах, тому що м'язи йде сигналом на підсвідомість і на нерви. Ти зразу починаєш невільно себе відчувати. Коли викликають на килим до начальника, треба розслабитися. І що тоді... скажеш, може, як? Це є певні вправи, вони дуже розписані. Це знову ж таки залежить від людини. Наскільки? Ні, абсолютно ні. Абсолютно ні. В кожного. Ми вже, чому, з 5 років починаються удари від сім'ї, від батьків, і дитина зжимається, як той колорадський жук, падає. І отак він закривається, це концентрично він закривається, він тоді не може вільно відчувати. І тоді діти дуже зашугані, школа добиває сильно цих дітей. Тому треба знайти вправи, це вже швільна, це вже технології, які розслабляють. Але тільки на розслабленому тілі може бути увійти енергія. Бачиш, як ми з тобою перейшли від ролей до розслаблення. А як же? Це... Я перепрошую, але в нас дійсно час абсолютно добігає кінця. Я хочу тобі ще показати один такий цікавий сюжет, де дійсно така, знаєш, життєва ситуація. Mm. Там є роль батька, є роль дитинки. Mm-hmm. Але найголовніше, як люди розмовляють однією мовою. Давай подивимось. Вот ты поиграла с подушкой и убирай подушку на место теперь. А если все будут свои вещи разбрасывать? Да. Ну мы же мы убираем за собой. Ты не перебивай меня. Что? Что я? Я за собой всегда убираю почти. Да, вот твои вещи валяются. Ничего не знаю. Взяла подушку и положила на место. А почему я должен убирать твою подушку? Ничего не знаю. Ну, це була така усмішка на ніч. Останнє запитання. Правий був Шекспір, коли сказав, життя театр, люди в ньому актори? Ну, звичайно, праві. Не було цього, був би хаос і всі би повбивали один одного. Не може бути щирими, треба грати роль. Щирі треба в певних просторах, сім'ї, з любимою людиною, з друзями. А життя – це театр, і треба знаходити своє місце, інакше не виживеш. Бачиш, це з того, з чого ми почали. Я дуже дякую тобі за розмову, мені було цікаво.
Сподіваюся, що нашим глядачам також. Дякую, мене теж було цікаво. До зустрічі. До зустрічі. Вам тільки хочу побажати усього найкращого, щоб ви грали тільки такі, знаєте, позитивні, оптимістичні ролі у тому театрі на ім'я життя. Відкривайте свідомість, знаходьте відповіді, отримайте від цього задоволення. Ми з вами ще побачимося, а на наступному тижні під абажуром ви зустрінетеся з Тетяною Колісніченко. До побачення. Заумніше. У нас були конфлікти. У нас був конфлікт. Так. Дякую.